Я вже через пару днів дізнався, що їду повноцінно, можна сказати, і на матчі, і дуже зрадів, набрав одразу мамі. Мама дуже щаслива була, і, ну, і всім набрав родичам, батькам. І був дуже щасливий, бо це дитяча мрія була. І зараз досі не усвідомлюю, що це насправді це не сон. І дуже-дуже вдячний тренерам за довіру, і буду робити все можливе, щоб закріпитись і бути гідним представляти країну на міжнародній арені.